Ну, бо це Антарктида. Проте новин про корабель не було. І відомостей про те, коли саме повернеться Сельма, теж. Дивно. Але тепер я би сказав собі тодішньому: чуваче, у чому річ? Ти приїхав на Сельмі? То й повертайся на Сельмі. Телефонуй їм по супутнику, питай дати, лети додому. Аж тепер самому важко повірити, що все було так заплутано. Недарма хтось із зимівників радив Ігореві Дикому, коли той вперше поїхав на зимівлю, ніколи не рахувати днів. Уявити, що ти в Антарктиді назавжди. І тоді стане легше. Там, на станції, все було незрозуміло. Ніхто не знав, коли прибуде корабель, навіть якщо тобі не довелося пережити на собі усіх антарктичних пригод. Перебування деякий час на континенті занурює в атмосферу іншого ставлення до звичних речей. У цивілізації люди зляться, коли щось запізнюється на 10 хвилин. Року 2012-го станцію так закрило кригою, що корабель пробився туди лише за 2 місяці після планованого часу. Сезонна експедиція, що мала тривати місяць, затяглася на 3 місяці. Пізніше додому повернулися, очевидно, і зимівники. А що казати про 2020 рік? Перезмінка випала на час світового карантину. Зимівники нової 25-ї української антарктичної експедиції були змушені навіть повертатися із-за кордону в Київ. І лише після зусиль дипломатів у різних країнах світу, через які проходив шлях 25-ї експедиції, дослідникам вдалося потрапити на станцію. Дорога, яка зазвичай триває приблизно тиждень, затяглася більше, ніж на місяць. Мені ж 2019-го не було точно відомо, коли прийде Сельма. Якоїсь миті я навіть не був впевнений, що вона мене забере назад, бо за логікою ринку мені треба було би заплатити за 2 рейси, щоб капітан точно залишив одне місце для мене. І спершу навіть ширилися чутки, що я, можливо, піду на кораблі з рештою, і що корабель навіть робитиме 2 рейси. І команда Сельми теж думала, що я повернуся іншим способом. А все ж Пьотр одразу казав мені: якщо хочеш, повертайся з нами. На той момент я хоч і любив Сельму, але думав, що якщо дійсно є інший корабель з місцем для мене, то логічно скористатися ним, щоб ще більше розширити досвід. Та і, як я вже казав, гостинність Пьотра порушувала логіку ринку. До слова, якщо потрібно зробити щось, що не входить у рамки, краще звертатися до яхт, а не до туристичних компаній. У чудовому фільмі «Де ти поділася, Бернадет» головні герої, сім'я з чоловіка, дружини та доньки, планують поїздку в Антарктиду. Дружина – геніальна архітекторка, але соціофобка, тож думає, як зірвати власну участь у подорожі. Але потім вирішує таки поїхати. Однак чоловік знайшов свідчення того, що вона планувала зрив поїздки. Вона переконує, що це вже не актуально, але він їй не вірить, бо вона постійно щось таке робить. Тож жінка втікає з дому і таки сама їде у подорож. Чоловік з донькою прямують за нею наступним рейсом. Вони сподіваються зустрітися з жінкою у порту Локрой, але туристи з першого лайнера вже поїхали геть. Тоді батько з донькою, не отримавши сприяння у тому, щоб знайти жінку, покидають лайнер без дозволу і йдуть за мамою і дружиною самі. Важко знати напевне, як вчинила б конкретна команда лайнера в конкретних непередбачуваних обставинах. Однак зрозуміло, навряд чи хтось би вдовольняв забаганки пасажирів.
Бо де межа між реальними потребами і захцянками? А як усі захочуть якусь додаткову послугу? Натомість на яхтах, де всі стають своїми за час подорожі, ймовірно, що коли дійсно виникне потреба, то команда сама бачитиме це, і не потрібно буде довго вмовляти і просити. Капітан посприяє, якщо це буде можливо. І задоволення такої потреби не коштуватиме більше зусиль, ніж воно того буде варте для усієї команди. А може це ще просто Пьотр такий? Згодом станція і Сельма виходили на зв'язок, але точної дати приходу на станцію і повернення назад капітан не сказав, бо не знав. Та на станції це нікого, звісно, не здивувало. Адже це Антарктида. Невідомо, на коли саме встигне Сельма. Скільки це кілька днів побути біля станції? І як довго треба буде йти через протоку Дрейка назад? Нічого достеменно не зрозуміло. Зимівники точно знали, що вони поїдуть останніми зі станції, адже спершу треба здати вахту новоприбулим зимівникам, а сезонники не знали, коли саме вирушать додому. Чи підуть останнім рейсом із зимівниками, чи першим рейсом. Інформація надходила малими порціями. Якось ми дізналися план. Корабель із пальним, запасами на рік та новим загоном зимівників, а також із Євгеном Диким, який до цього, як директор НАНС, ще не мав нагоди поглянути на станцію, спершу мав прийти на базу. Одразу після цього судно мало би забрати 10 людей на острів Кінг-Джордж і повернутися назад на станцію. Однак цей план згодом трохи змінився. Корабель одразу після приходу зливав пальне в резервуар, а також його розвантажували. Зимівники сходили на берег і вже починали передавати справи одне одному. Вже потім корабель відвозив 10 людей на Кінг-Джордж, звідки вони летіли над протокою Дрейка у Пунта Аренас, а потім додому. Після цього корабель повертався і забирав решту сезонників та зимівників. Вони, на відміну від перших 10, йшли усю дорогу через протоку Дрейка, а вже з Пунта Аренаса додому літаками. Поки не було відомо, хто із сезонників піде першим рейсом, а хто другим, на станції подумали, що варто відправити літаком дівчат і старших за віком, щоб їм не було важко йти через протоку. Невизначеність вносила свою нотку драматизму. Один із сезонників, як казали самі учасники експедиції, відгарував ці місяці сповна, адже крім напруженої та насиченої роботи, він також був драйвером. Крім того, на початку сезону він, наприклад, допомагав встановлювати нове обладнання, зокрема для біологічної лабораторії, що також забрало чимало моральних сил. Однак, оскільки він був молодим, то здавалося справедливо його залишити ще на тиждень. Крім того, він уже, коли прийшов корабель, теж працював як бджілка, адже возив людей і вантаж від борту до пірсу, та зі скромності він не міг сказати про своє бажання. Тим часом деякі, не такі скромні учасники сезону, наполягли на тому, щоб їх забрати першими. Очевидно, усі ці обставини вносили напругу. Водночас у список із 10 людей цілком справедливо попросився молодий спеціаліст, який інакше запізнився б на захист своєї кандидатської роботи. Йому та його колезі перед поїздкою казали в їхньому університеті, що експедиція мала би тривати з місяць, хоча тривала майже 3. Ймовірно, люди орієнтувалися по тому, що більшість сезонних експедицій загалом були коротшими, ніж експедиція 2019 року. Врешті у минулому бували взагалі кількаденні або кількатижневі експедиції, хоча були й 4-місячні. У результаті список тих, хто їде зі станції, змінювався кілька разів. Мені здавалося, що деякі люди, які потрапляли у нього, а потім вибували із нього, почувалися розчарованими.
Ми говорили про це, і зрозуміло, що краще одразу знати, що ти повернешся пізніше, ніж будувати одні плани, а потім їх змінювати. І з Сельмою також були невеличкі зміни, бо спершу вона мала прийти десь у середині 20-х чисел, а прийшла пізніше. Якщо ти вже звикаєш до невизначеності, то тобі дуже важко пояснити це рідним, які чекають вдома, чому затримуєшся, навіть якщо це лише кілька днів різниці.